людей. Я зараз яка створюєте комісію, щоб перевіряли. Ми зараз підемо на ОДА і створимо комісію. Перша людина пообіцяла, що? Що він за 5 днів виплатить заробітну платню, так? Я сказав, що створювати, він сказав. Шановні мої, в разі надходження коштів, я їх спрямую всі на виплату заробітної плати. Я так це сказав. Що вона буде вирішувати? Я так сказав, що? Перевірка коштів. Службу не що перевіряти, треба в автодор таки перевіряти. Людина некомпетентна, він не розуміє, що. Перевіряйте. І ще раз, юридично ця...